Всім привіт! Мене звати Оленка, мені 11 років, і сьогодні я хочу вам показати мої малюнки у клітинку. Почнемо ж. У мене, як ви бачите, блокнотик обичний, він маленький, розовий. Тут написано «Альбомчик по клітинкам» і сердечко, якщо вам видно. Перший мій малюнок – це веселкове сердечко. Я його намалювала 5.01.2016 року, то, ну, цього року. Другий мій малюнок – це два смайліка. Перший кольора синьо-жовтого, як прапор України, бо я українка і я живу в Києві. А другий, ну, у вигляді веселки, як і попереднє сердечко. Далі таке няшне морозивко. Воно мені дуже сильно подобається. Це така діамантова кірка. Ну, хто знає, це в Майнкрафті є така. Ну, я люблю Майнкрафт, тому я її не малювала. Це діамантовий меч, це теж з Майнкрафту. Це така яскрава апельсинка, можливо, вона мені найбільше подобається з малюнків. Це такі очечі. Вона мені теж дуже подобається. Я їх спочатку олівцями намалювала, але потім подумала, можливо, фломастерами буде красивіше. Ну, тут яскравіше. Потім це така миленька, красивенька, малесенька мордочка пандочки. Це з Adventure Time, або Часу пригод. Принцеса Пупирка, ну, хто дивиться, я їх дуже люблю. Там є ще Фін, Джейк, принцеса Бабелька, ну, не в моєму блокноті, на жаль. Це такий миленький, славненький котик, такий оранжевенький. В нього тут сердечко на хвостику, як бачите. Потім це такий тортик, це вишенька його така. Це Міньйон. Він спочатку був блакитним олівцем, ну, костюмчиків, але потім подумала, що буде теж яскравіше фломастерами. Це така нутелла. Я просто дуже люблю нутеллу, тому я її не малювала. Ну, просто так я ніколи малюю. Це мишка Windows, це на кожному комп'ютері є. Це Стів з Майнкрафта. Я не знаю, хто це, але я просто його намалювала, бо я люблю Майнкрафт. Це знак миру з природою, але я не впевнена, що іменно так воно називається, бо я це видумала просто, але намалювала з інтернету цей знак. Напишіть, як він правильно називається, бо я не знаю. Сорі, якщо то. Це череп такий, чорний, маленький. Це суші, я люблю суші, ура, ура. Це я намалювала тут сердечко, бо я дуже люблю суші. І тут не А буква, а І повинна бути. Далі. У мене тут ще фломастера чорного не було, тому я намалювала. Мені купили новий, і я намалювала собі таку. Це сліди тваринки якоїсь. Ну, можливо, це собаки, і я просто не звертала уваги ніяк. Вони взагалі вони чорні, але я захотіла намалювати коричневі. Просто не все ж бути чорне та й чорне. Наступне це такий дільфінчик. Тут намальовані такі дві дівчинки на морі. Вони п'ють соки, розмовляють. Ну, дільфін, він же ж в морі живе, а вони біля моря. Значить, я наклеїла. Це з такого соку, якщо не знаєте. Це такий метелик яскравий, дуже тут жовтий, червоний, оранжевий, синій. Це такі фенічки, як дехто називає, але я його називаю косічками. От таке морозивко. Гарненьке, зараз почекайте. У мене є і таке, ну, як ви зараз бачите, морозивко. А є і таке, м'ясечко. З очима і без очі. В блюдочку, в стаканчику. Це такий бантик. У мене тут був смайлік, але він у мене трохи не получився. Я обрізала листок. Зараз почекаю. Це такі смішні квадратики. Це інь і янь. Я не знаю правильно, як воно пишеться, тому напишіть.
це такий кавунчик. За чим такий під моргином? Він відкушений. Це Android. Це Apple. Є така, ну, фірмою телефону, багато чого іншого. Це такі ноти зелена. Така рожевенька, теж рожевенька. Це Ейфелева вежа. Я її сьогодні малювала. Сьогодні, взагалі, я малювала андроїда, Apple ноти, Ейфелеву вежу, Ньямкета, він мені дуже подобається, шоколадний батончик, це все я сьогодні малювала. Це не зважайте. Це такий замок із веселкою, це я сьогодні теж малювала. Ой, це Doodle Run. Я просто малювала на цій стороні, бо я думала, воно не відпічається і це, але потім забула, що там ще щось є, тому нічого. Вже ж нормально вийшло. Я не знаю, можливо, він у мене неправильний, ну, я його так намалювала. Далі це Ам-ням, є така теж ігра, і Doodle Run теж є така ігра. Він у мене зараз обводений в зелений колір, я думаю, ви бачите. Зараз почекайте. Що зелений. Я його буду, весь він буде зелений. І салатовий всерединці трохи. Бо я зуби йому теж зеленим була і очі, тому, в общем, нічого. На жаль, це всі мої малюнки. До нових зустрічей. Пишіть в коментарях. Які... Я можу знімати відео, ставте лайки. Всім до побачення.